Збірна України зробила перший крок от якраз жовтневої цієї сесії для того, щоб потрапити напряму на чемпіонат Європи 2016 року. Збірна України перемогла на виїзді Македонію. І якраз давайте от з цього поговоримо, з цього почнемо нашу програму. Олександр Володимирович, перше питання вам. Як вам? Ну, наверное, яркого футбола не получилось, да мы его и не ожидали, потому что уж слишком высока ответственность, и потеря очков Македонии практически стала крест на наших всех и таких попытках. Поэтому так тяжело давалась игра, ну и слава богу, что все так закончилось. Збірні України останнім часом взагалі всі матчі даються достатньо важко, правда ж? Тобто це відповідальність за результат, це невпевненість, ну от як пояснити, Олеже? Ні, це, мабуть, відповідальність за результат, прежде всего, тому що у нас опитна команда, є дуже опитні футболісти, і соглашусь з Олександром Володимировичем, що результат виходив на перший план. Да, нам хотелось, чтобы мы выиграли легко, непринужденно, забили там 5-6 мячей, но мы прекрасно понимаем, что нам нужна была победа. Победа любой ценой, для того, чтобы сделать шаг дальше. И нам остался сделать последний, самый главный шаг. Олександр Володимирович, для вас несподівано стало то, что команда зіграла, ну, трошки, знаете, как бы, незвичною схемою 4-1-4-1. Тобто, единым опорником был, в принципе, Рибалка. Вот мы разбирали, чи все-таки это свідчить про то, что, ну, агрессивнее вы решили зіграти. Вот, бачите, вот такая вот у нас вышла ситуация. Чи ви можете не погодиться з нею? Я, ну да, конечно, я не погоджусь. Кажіть. У нас номинально 3 опорных полузащитника вышли. Может быть, и более ротань с навыками там, ведения игры в атаке, потому что он лидер Днепра, все-таки уже очень опытный футболист. А так, в принципе, и Сидорчук, Рыбалка, и Ротань – это номинальные опорные полузащитники. Поэтому я не могу сказать, что мы вышли там атакующие, не атакующие. Мы вышли, наверное, с теми футболистами, которые на данный момент сильнее других. Поэтому, знаете, я могу сказать единственное, что вот мы можем долго обсуждать, рассуждать, советовать и что-либо говорить, но за результат отвечает один человек. И он выбрал такой состав, и он победил. Сейчас в такой ситуации, я вам так даже больше скажу, наверное, мы заставили наших футболистов закрепоститься. По простой причине, мы слишком много от них ждем. Мы ждем от них выхода, желательно со второго места. А, ну, как минимум, с третьего места без плей-офф. Ну, не дай Бог плей-офф, потому что мы там обычно проигрываем. Но это когда-то было. Эти традиции надо менять. Мы не должны ждать выхода? А что мы должны ждать? Для чего мы заявляемся на эту квалификацию? Ну, правда ж? Мы же должны выигрывать. Игорь, я просто, знаете, вымоги и давление – это разные вещи. А в чем, что такое сделали мы? Что вот вы говорите, мы все разом, чтобы сильно на них затиснуть и их... Ну, щоб вони себе почували некомфортно. Ми що, їх обзивали, там, казали, що вони не футболісти. Ми вимагаємо від них. І це, напевне, правильно, Едуарде. Ну, на игроков сборная всегда есть давление, и от этого никуда не деться. И все ждут выхода, и рассчитывают на то, что команда... Все хотят верить, да, в то, что выйдут, и выйдут как можно лучше, да, и со второго места, или с третьего, в крайнем случае. Я просто, но... ну, не можу розуміти, а що ми повинні робити? Тобто, ну, як? Як себе повинні вести? Саме думаєш? Ну, я думаю, что прежде всего мы должны поддерживать и футболистов, и тренеров. Мы підтримуємо. Игорь, так как вы підтримуєте, лучше бы вы не підтримували. Надо поддерживать. Вы же утрированно сейчас говорите, а что мы делаем? Да? Ну, поддержка и давление – это немножко разные вещи. Я тут где-то соглашусь с вами, что и с Эдиком. Да? На игрока сборной всегда оказывается давление. Разве нас сейчас на Коноплянку не оказывается давление в связи с тем, что он перешел там, в топ-европейский чемпионат? Или на Ярмоленко, который хочет уйти в топ-чемпионат? Ну, так... Конечно, колоссальное давление. Но это лидеры, они должны вести за свою команду, поэтому мы вправе обязаны справляться с этим давлением. Правильно? Мы вправе требовать от них игры зрелищной, результативной, потому что они лидеры сегодняшней сборной. Вот. Ну, и скажите мне, когда мы последний раз видели зрелищную, результативную игру нашей сборной? Нет, ну потому это... что видели, наверное, да, в том отборочном цикле, когда на ребят уже практически ничего не давлело, когда на сборную поставили крест, а она вышла, да, вот раскрепощенно, и еще могли занять там место, ну, чуть-чуть неудачно мы сыграли с французами, да. Вот тогда мы играли здорово, а эту каденцию, как ее называют, мы начали тяжело, потому что теперь мы считаем, что мы обязаны выходить на чемпионат. Мы же поговорим про это. Давайте послушаем с приводу матча с Македонией, что говорили сами футболисты. Не буду скрывать, играли очень плохо, и вообще первый тайм катастрофа. Такие разрывы, я не знаю,
Если мы так будем с Испанией играть, то нам будет очень тяжело. Надо пересмотреть свою игру, сделать разбор ошибок и больше не допускать их, потому что так играть нельзя. Да, действительно, особенно в первом тайме сильно растянуто мы играли и, в принципе, хотели как-то малыми силами победить. Вот. Во втором тайме нужно было напрягаться, просто добавили скорость, немного сыграли покомпактнее, результат прийшов. Більш атакувальну модель пробували з двома центральними захисниками, одним опорним. Награєте цю схему перед Іспанією? Ну, ні, ну, ми смотримо на кожну гру. Сьогодні була гра з Македонією, нам потрібно було атакувати от, більше вперед. З Іспанією нам тренера скажуть, може бути по-другому. Сейчас главное восстановить силы и физически, и психологически, и настроиться хорошо на игру с Испанией. Думаю, нам по силам их победить. Ну, що б там не казали, бачимо, що футболісти після Македонії думали виключно про Іспанію. У мене таке враження, що сама гра з Македонією, це було, ну, все рівно десь не тримали в голові. Вони вірили те, що вони заб'ють, і все-таки тримали Іспанію в голові. От, Олександр Володимирович. Ну, наші футболісти сильні. Наша зборна сильні апріорі, ніж зборна Македонії. І з цього ми і виходили, тому що ну, ми повинні були обіграти. Якщо б ми не будемо обіграти Македонію, о чому нам тоді взагалі говорити? Поэтому это и, наверное, и тоже дополнительное такое давление, потому что, ну, мы лидеры. Мы фавориты в этой игре были. Однозначные фавориты. И, а что ну... вы все про давление, тиски дали. Ну, что мы должны, ну, взагалі, ну, ни про что не говорить. Я просто не могу понять, как мы должны поддерживать. Вот что мы делаем такое, чтобы не поддерживать футболистов? Игорь, вы уже вернулись с другой темы. Ми вже перейшли на другий уровень, а ви ще там. Ні, ви просто все рівно говорите, що от давлення, в них давлення. То вони виходять, повинні... Так психологічне давлення є завжди у кожного футболу. От, недавно ребята іграли. Так і в мене є психологічний тиск, тому що я виходжу в прямий ефір, і у вас є психологічний тиск. Тільки, але, ну, ми ж... Ні, ну, тільки на нас не дивиться вся країна. І не чекає від того, що ми вийдемо і виграємо. Ігор, а вся країна чекає. Разве ви не чекали, що наша команда побідить в цій грі? Чекали. І навіть 0-0, перший тайм, все, катастрофа. Рівень тиску не залежить від самого тиску, правильно ж? Чи на тебе дивляться двоє людей, ти повинен професійно робити свою роботу? Чи на тебе дивиться вся країна, і ти повинен професійно виконувати свою роботу? Олеже? Моє мнение, наоборот, хорошо, коли вся країна чекає. Це дополнительний стимул для футболістів. Вони прекрасно розуміють, що за ними стоїть така огромна армія болельщиків, які всі чекають. А давлення, ну так чому-то від збірної Словакії требують виходу. А чому ми не можемо требувати від нашої збірної? Я вважаю, наша збірна сильніше, як по футболістам, як в ігровому плані. Тому тут нічого не такого страшного, що ми хочемо, щоб наша збірна виграла і... Пройшла далі, як говориться. У нас зараз на прямому зв'язку з табору збірної людина, яка відкрила рахунок у матчі проти Македонії. Взагалі, футболіст, який останнім часом стає, ну знаєте, рятівною паличкою і для Дніпра, тому що забиває практично в кожному матчі, так само в збірні. І на нього покладається дуже багато надій якраз у матчі проти Іспанії. Це Євген Селезньов, Василь Пихньо. Зараз почне з ним розмову, ну а ми тут продовжимо. Василю, тобі слово. Доброго вечора. Доброго вечора, студія. Ви знаєте, насправді безпрецедентний такий випадок от в телевізійній журналістиці. Ледь-ледь доба залишається до вирішального матчу. І з нами погодився поспілкуватися гравець національної збірної. Ігор, ти вже його представив, а я скажу іншими словами, більш такої інтернет-спільноти. Цар Євгеній Перший. Отже, Євген, як вам таке от прізвисько? Це шутки, звісно, це шутки. Не думаю, що так серйозно назвати. Може, хтось пошутив, Вітя Олександрович. Все-таки, напевно, не безпідставно, адже ви маєте здатність реалізовувати моменти в дуже вирішальних матчах, особливо в Єврокубках, от в Дніпро. Буває не реалізовував, буває не реалізовував, як і будь-який чоловік. Ми ж не роботи. Буває виходить, буває не виходить. Наскільки ви вже зараз готові на Іспанію? І як ви думаєте, скільки Іспанія дасть моментів? Ну, дивіться, зараз тяжело об цьому говорити, посмотрим завтра. Все-таки треба розуміти, що ми граємо з Іспанією. Ну, тут даже дело не в этом, да? Все мы люди, и как будет, так и будет. Просто единственное, то, что мы отдадим все силы, которые у нас есть, это да. А какой результат будет, ну, как получится. Конечно, хочется надеяться на лучшее, на победу, на выход, грубо. Мы все этого хотим. Нельзя же бегать наперед и скачем, мы обыграем Испанию. Это будет неправильно. Все силы, которые у нас есть, мы все отдадим, а получится у нас или нет, это уже другой вопрос. Що ви чекаєте завтра от, на передматчевій установці почути від тренера? Чи навіть не треба ніяких слів? Ну, я не знаю, що сказати, ну, що можна услышати. Я думаю, нічого. Нічого нового. Всі розуміють, яка це гра, це десь, може, найважливіша гра в цьому році. Знаєте, взагалі, деякі гравці чекають таких ігор цілу кар'єру. От як зараз настрій збірні щодо цього?
Обычное настроение. Все хорошо, всех. Дуже багато буде залежати від атаки. І от як взагалі переграти Іспанію? Дуже багато буде залежати від цієї команди. Не від атаки, від оборони, не від атаки, від всіх. Нельзя не выделять кого-то, ни атаку, ни игроков, ничего. Мы должны выйти завтра одним целым и показать, что мы достойны ехать на Евро. У вас же были деякі тактичні розбори, так? На чем наголошував тренерский штаб? Что швидше треба грати? Як? Ну, слушайте, ну, мы все прекрасно понимаем, что Испания есть Испания, так какие футболисты там собраны. И то, что не приеду несколько ведущих, это где-то может и плюс, а где-то может и не плюс. Но тяжело говорить. Тут даже и говорить ничего не надо. Все знают, как играет Испания, что будет очень сильно тяжело, очень сильно. Но будем стараться. Это мотивация зашкаливает? Ну, она, смотрите, мотивация есть всегда, даже с Македонией. То, что у нас не получился первый тайм, ну, бывает такое. Ничего страшного. Ну, бывают такие игры. Главное, итоговый счет. Мы выиграли, принесли 3 очка и все. Івгене, зараз у нас є декілька запитань зі студії, я знаю. Ігоре, вам слово. Івгене, добрий вечір. Питання відразу, яке, знаєте, в нас тут дискусія дуже сильно виникла з приводу того, футболісти збірної відчувають дуже сильний тиск. Ігор, не орі. Я тихо буду говорити. Дуже сильний тиск відчувають футболісти збірної України з боку нас, болівальників, преси. Чи все-таки ви себе почуваєте комфортно? Ну, смотрите, ну тут же не дети собраны в сборную, правильно? Все понимают, что от нас ждут результата. Тиска особого нет, потому что, ну, какой тиск может быть? Мы сами все прекрасно понимаем, сами понимаем, насколько важна эта будет игра и насколько важен будет результат. Так что, даже если он есть, я не думаю, что кто-то особо на него обращает внимание, так как надо думать только об игре, а не о давлении, которое на тебя делает. Конечно, приятно, что много внимания, что поддерживают, но как такого давления не то, что не ощущается. Ну, старается об этом не думать. У нас 2 форварди зараз в студии. Один из них, Олег Венлінський, хочет задать вам питання, можливо, щось побажати перед грою проти збірної Іспанії. Женя, добрий вечір. Прежде всего вопрос. Готов забивать Касилісу? Не забивал ему еще? Привет, привет. Так откуда ты знаешь, что будет Касилья стоять? Может, Дехея будет стоять? А, ты хочешь, чтобы стоял второй, да? Нет, я думаю, что будет капитан стоять. Ну, подсмотрел, как можно ему забить? Нет, смотрите, я готов или не готов, я не знаю, как получится. Ну, я не думаю, что надо смотреть, как ему можно забить. Момент на момент не приходится. Я думаю, если забьет любой игрок сборной Украины, и это буду не я буду только рад, если мы выиграем. Как получится и... Забью я хорошо, не забью я, ми виграємо в 10 разів краще. Ну, відкрию невеличкий секрет. Женя про це знає. В матчі проти Русенборга в день гри ми зустрілися. Я кажу: Женя, ти сьогодні заб'єш. Він каже: ну як вийде? Він забив Русенборгу переможний гол. Женя, щиро вітаю. Забити так само завтра збірні Іспанії. Буду сподіватися, що він буде так само переможним. Спасибо. Благодарю. Дякую за те, що... Надіюсь, забив. Дякую за те, що вмикнувся в нашу студію. От бачите настрій футболістів, за яких ви кажете, що от ми переживаємо. Те, що вони кажуть, що ну, не діти зібрані, тиск вже, ну який вже тиск. Вони пройшли, вони фінал Ліги Європи грали. Шикарно. Единственная сборная, которая не ощущает давление, это наша сборная. Не, ну, мы видим по Жене, никакого давления нет. Спокойный, уверенный. Я уверен, что вся команда с серьезностью готовится. Давление есть, дело в другом. Все сводится к тому, как люди умеют с ним справляться, и все. Те, кто умеют, те и показывают результат в самых важных матчах. Вот и все. Давление оно есть и будет. Игроки сборной не могут не ощущать то, что, ну, то, что от них все время ждут каких-то результатов. Саундес, чтобы завершить вот эту тему про тиск, все-таки скажите свою точку зору, вот, для того, чтобы мы просто зрозуміли. Можливо, мы не праві тут, в этой студии? Ну, Игорь, мы немножко не о тех вещах говорим, потому что вы говорите как журналист, а я говорю как профессиональный тренер. Но я вам хочу, заканчивая эту тему, хочу сказать, что завтра в игре с Испанией нам что надо? Как обычно, когда играет фаворит, да, и не фаворит. Игровая дисциплина строжайшая, игровая дисциплина, полнейшая самодача и удача. Если у нас будет удача, мы можем справиться. Если удачи не будет, нам будет крайне тяжело завтра. Олександр Володимирович, теперь я вам хочу сказать, как профессиональный журналист, вам, главному тренеру, что, напевно, мы краще знаем, как треба
висвітлювати якісь певні події, і що таке тиск, що таке... Ігор, давайте будемо зараз з Олександром Олексійовичем соглашусь, который сказав, да, столько лет не воспитували ні тренерів, ні футболістів, тільки журналістів. Помните, як він сказав? Я тоді просто не додав Олександру Олексійовичу про те, що 25 років суддям ті особняки будували замість майданчиків, розумієте? А ви зараз на журналістів все перекидуєте. Ладно, давайте про збірну. Все-таки Іспанія 24, Іспанія вийшла, Словаччина. Ну, ми ж не віримо, що Люксембург обіграє Словаччину. Не віримо? Ну, є надія, це саме головне. В футболі буває все. І після того, як словаки програли білорусам, було видно дуже таке напряжене в глазах головного тренера словаки. Він прекрасно розуміє, що там теж буде огромна відповідальність за результат і всяке може бути. Тому десь вони зараз трохи нервничають, засуетились. На Люксембург надійся, да? А сам не плашай, да, та із цієї серії. Знову ж таки скажу, ми перемагаємо, ми виходимо, от якщо коротко. Тобто краща третя, друга, немає значення, але ми виходимо.